щодня у нашому місті реєструється понад 600 нових випадків захворювання на коронавірус. Та від інфекції вмирає шестеро-семеро маріупольців. Із 18 жовтня ми у червоній зоні. Тож, яка нині ситуація у ковід-відділеннях та у центрах масової вакцинації, розповімо у програмі «Маріуполь. Тут варто бути здоровими». Нині до торговельних центрів та магазинів, окрім продуктових, вхід тільки за сертифікатом. А ось пані Олександру не впустили, бо не вакцинувалася. До цього жінка все ж змогла відвідати декілька торгових точок. Заходила, дивилася все. Ну, от перший магазин, який не пустили. Це дискримінація, це не повинно, це ж свобода. Не згодна з обмеженнями й Валерія. Дівчина працює продавчиною та нещодавно імунізувалася. Проте в покупців сертифіката не вимагає. Якщо б не робота, я б, мабуть, і краще б не робила. Є правила того, що в масці повинен посетитель бути, і все. Тобто поки що нам ніяких не давали обмежень в тому, що обов'язково вакцинація для посетителей. Торкнулися зміни і роботи транспорту. Любов чекає на автобус до Ялти. Каже, в межах області їздити можна за старими правилами. Купаєш білети, масочний режим, все, сертифікат не треба. По крайній мірі, нічого не говорили за це, ні. А ось водій Олександр впевнений, аби убезпечитися, слід вакцинуватися. На цих вихідних якраз буду вже записався на вакцинацію. Люди намного легше переносять заболівання, розумієте? Ну, а у нас специфіка професії така, що ми дуже багато з людьми контактуємо, тому, я думаю, це необхідно буде. Комунальники ж наголошують, нові правила перевезень поки що не стосуються міських та міжміських маршрутів. Обмеження діють тільки у кількості пасажирів. В автобусах, тролейбусах і трамваях можна займати усі місця для сидіння і половину від стоячих. Проте, аби скористатися послугами «Укрзалізниці», необхідні певні документи. Микола їде до Дніпра. Він зробив тільки перше щеплення, але підтвердження цього не отримав. Тому довелося робити ПЛР-тест. Адже без нього провідник до вагона не пустить. З 21-го числа такі правила, щоб люди були здорові, мабуть. Ну і захистіть окружаючих. Провідники ж зауважують, під час посадки ретельно перевірятимуть документи. Паспорт, або в електронному виді, або так. І у нього ще плюс має або бути сертифікат, і тоді він може прийти і їхати. А якщо у нього немає, ми не маємо права його взяти в поїздку. Ми будемо контролювати начальник поїзда. До того ж, відтепер сертифікат можна отримати за спрощеною процедурою, без черг і ризику захворіти. Такі оголошення є в усіх комунальних медзакладах Маріуполя. Аби залишити інтернет-запит на документ, потрібно відсканувати QR-код або перейти за посиланням. Ви переходите до Google форми. Тут, напевне, важливо все чітко вказати. Так, без помилок, це важливо. На думку фахівців, сервіс має спростити роботу та розвантажити лікарні. Головне – правильно вказати дані. Дата першої прививки, дата другої прививки, місце, де робилась прививка. Інформація обрабатывается, сертифікат готується, підписується врачом. І чоловіку потім дзвонять, назначають дату, час і місце, де просто прийти і отримати. Проте у центрах масової вакцинації аншлаг. У чергах через карантинні обмеження сотні людей. Та чи зможе місто вдовольнити такий попит і чи вистачить препарату – дивіться далі. У нас на сьогодні працює 4 центри масової вакцинації. Ми усилили ці центри за счет тих бригад, які раніше працювали в центрах первичної медико-санітарної допомоги, для того, щоб все-таки жителі максимально обращались в центри масової вакцинації і не пересікались в амбулаторіях первичних центрів з больними пацієнтами. На сьогодні 4 центри роблять у нас більше 2000 прививок ежедневно, еще более 1000 прививок делают мобильные выездные бригады. Ситуация, в общем-то, в городе крайне напряженная, но абсолютно контролируемая. В настоящее время в 9-й городской больнице развернуто 312 коек. В случае необходимости мы готовы развернуться до 380 коек. Пока такой нужды нет. На утро находится 263 человека, 30 из которых готовятся к выписке. То есть у нас достаточно свободных мест.
Если сравнивать с октябрем 2020 года, то эта волна заболеваемости гораздо выше. То есть на пике предыдущих волн мы заполняли до 50% коечного фонда. Максимум, что у нас было, это 497 пациентов. Одновременно находились в стационарах городских больниц. На сегодня у нас 630 пациентов находятся в стационарах городских больниц. И сейчас мы готовим к развороту дополнительное отделение в городской больнице номер 1 и в левобережном роддоме. Хочу подчеркнуть, что все, без исключения, места в нашей больнице обеспечены кислородом. Это и централизованная подача, 202 точки, и концентраторов у нас достаточно, более чем достаточно. Есть определенный запас медикаментов, тот, который предусматривает протокол лечения именно COVID-19. В полном объеме мы обеспечены средствами индивидуальной защиты. Ежедневно до 3 тонн жидкого кислорода нам поставляют наши спонсоры, и перебоев с жидким кислородом у нас нет. Дежурим через день. В день дежурства к нам поступает до 70 человек. Поэтому в определенные часы, обычно это с утра до 12, с 16 до 20, у нас бывают очереди. Иногда бывает, что постоянно находится 7 машин скорой помощи. Приблизительно 40 минут идет на оформление одного больного. Поэтому вот такие очереди, они предусмотрены, и мы никак не можем это отрегулировать, поскольку приемное отделение рассчитано на прием только одного больного. Поэтому по очереди. Очередь устанавливает сама скорая помощь. Відповідно до рішення Державної комісії з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій, з 18 жовтня в місті Маріуполі у всій Донецькій області введено так звану червону зону карантинних обмежень у зв'язку з погіршенням епідеміологічної ситуації, пов'язаною з захворюваністю на COVID-19. Відповідно до червоної зони вводяться наступні карантинні обмеження. Заборона роботи шкіл. В місті Маріуполі з 18 жовтня всі діти пішли на канікули. Після закінчення канікул вони будуть продовжувати навчання дистанційно. При цьому дошкільні заклади, а саме садочки, вони будуть працювати 4 дні на тиждень. П'ятниця в них буде запровадження санітарний день. Заборона будь-яких масових спортивних культурних заходів, які передбачають більше ніж 20 осіб, повністю заборонено. Хочу також зазначити, що в цей період дії червоної зони заборона роботи суб'єктів господарювання, які, діяльність яких пов'язана з прийманням відвідувачем, повністю заборонена, крім продуктових, якщо виключенням є тільки якщо персонал вказаних закладів та відвідувачів повністю 100% вакцинованих. Що стосується продуктових магазинів та ринків, з 25 жовтня буде введено обмеження щодо їх діяльності у тих випадках, якщо їх персонал, 80% персоналу не буде вакциновано. Я закликаю всіх дотримуватись карантинних обмежень, я закликаю всіх виконувати всі необхідні постанови щодо карантинних обмежень. І ми повинні розуміти, що тільки вакцинація на сьогоднішній день може знизити рівень захворюваності на COVID-19. Заболіваємість коронавірусною інфекцією прямо залежить від рівня вакцинації. В тих країнах, де вакциновано більше 80% населення, вот это четвертая уже волна коронавируса, она просто не наступила. То есть там абсолютно благоприятная эпид-ситуация. Там есть дни, когда не выявлено в стране с населением 40 миллионов ни одного нового случая коронавирусной инфекции. То есть они живут прекрасно, спокойной жизнью без коронавирусной инфекции. Я хочу сказать, что среди вакцинированных очень легко они выздоравливают, очень легко переносят эту болезнь. На шестой, на максимум седьмой день мы их выписываем. Поэтому о том, прививаться или нет, это альтернативы нет. Прививаться нужно обязательно. Только это спасет
жизнь человека, и самое главное, что не разорвав эту цепочку, мы не выйдем из пандемии. Поэтому чем больше людей привьется, тем будет лучше, тем легче будет не только нам, а и нашим пациентам, нашим жителям города. Поэтому я всех призываю прививаться, и альтернативы прививки нет. В Україні кількість ушпиталених з COVID-19 стрімко зростає. Абсолютна більшість з них не вакцинована. Нині щеплення зробили майже 16 мільйонів українців, зокрема понад 100 тисяч маріупольців. У нашому місті вже зайнято більше 80% кисневих ліжок. Імунізація триває. Маріуполь, тут варто берегти себе та своїх близьких.